Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, вчора в стінах парламенту відбувся промисловий день, на якому було прийнятий пакет інвестиційних промислових законопроєктів, спрямованих на створення нових робочих місць, залучення інвестицій, розвиток українського експорту. Багато з них були ініційовані фракцією Радикальної партії. І це великий проміжний крок, великий успіх на шляху прокладання нової економічної політики. Але що показав вчорашній день? Він також показав супротив в залі парламенту політичних динозаврів справжнім економічним реформам. Вчора ми побачили політичних динозаврів, які послідовно тягнуть країну в минуле, які виступають за збереження сировинної моделі економіки України, за залежність України від кредитів МВФ, які запевняють нас, що по-іншому бути не може. Але їх час невплинно спливає. Вони були при владі, але до чого вони довели країну? До того, що сьогодні вигідніше виводити кошти в офшори, ніж вкладати їх в Україні виробництва. До того, що талановитим людям сьогодні легше емігрувати, ніж працювати в Україні і тут розвивати свої бізнеси, свої підприємства. До того, що сьогодні вигідніше займатися імпортом і контрабандою, ніж виробництвом і підприємництвом у себе в країні. До того, що сьогодні реформаторами почали називати тих, хто намагається економити на українській освіті і науці, а не реформувати, розвивати і виводити їх на світовий рівень. Довели сьогодні до того, що молодь мріє бути чиновниками і прокурорами, а не науковцями та підприємцями. Багато людей сьогодні, на жаль, прагне еміграції, а не гідного розвитку і розбудови своїх родин у рідній країні. У людей сьогодні опускаються руки, бо їм здається, що розірвати це зачароване коло неможливо. Але це можливо, і вчора ми з вами в парламенті це показали. Бо цим політичним динозаврам їм вигідніше тримати країну в бідності і в залежності від міжнародних фінансових інститутів, а самим бути посередниками між країнами-метрополіями і Україною, яка є постачальником сировини в світ, постачальником талановитих людей в світ. Бо в цьому вони знаходять своє місце. І саме тому вони системно опираються таким ініціативам, як державно-приватне партнерство, енергосервісні контракти, індустріальні парки, експортно-кредитне агентство та іншим. Бо ці проекти зроблять багатшими українцям, зроблять більш вільними, і ці політичні динозаври вже не знадобляться на політичному ландшафті країни, а вони хочуть втримати владу. Тому я вдячний всім економічним патріотам України, хто вчора підтримав новий економічний курс. За цим курсом майбутнє України. Дякую вам. Шановні колеги, час, відведений для виступів, завершений. Ми зараз переходимо до порядку денного.